Диктатор, який десятиліттями лишається у владі та з часом втрачає відчуття реальності. Він порівнює себе з великими правителями минулого та переконаний, що мусить відновити історичну справедливість. Для цього можна напасти на сусіда, значно меншого та слабшого. Він вірить, що народ сусідньої країни зустріне його армію з квітами, а світ промовчить, як промовчав минулого разу. Ці слова підійдуть багатьом діячам минулого та сучасності. У новому випуску ВОЗ ми поговоримо про одного з них – іракця Саддама Хусейна. Ви дізнаєтеся, чому більшість впливових країн підтримала агресивну війну диктатора проти Ірану, як колаборанти з двома паспортами допомагав Іраку виправдати анексію Кувейту, та чи дійсно держсекретар США приніс у будівлю ООН пробірку з біологічною зброєю. Та спершу натисніть підписатися, щоб не пропустити наші нові випуски, та поставте лайк. Які асоціації найпершими виникають у вас при слові «Ірак», окрім жарту про співзвучність назви з сусіднім Іраном? Напевно, нічого хорошого. Війни та теракти, яким, здається, немає кінця. Протягом своєї майже столітньої історії ця держава була далеко не найспокійнішим місцем на планеті. Державні перевороти, повстання курдів та шиїтів, погроми християн та євреїв, політичні вбивства та соціальні бунти. У 1968-му, після чергового перевороту, до влади в Іраку приходить партія Баас, яка сповідує ідеї арабської єдності та соціальної справедливості. Помітне місце в новому уряді посідає баасист Саддам Хусейн. Хоч він і молодий, в районі 30, але за його плечима вже солідний партійний стаж, політична еміграція, внутрішньопартійна боротьба, два замахи на голів держави, тюрма та втеча. Тепер Саддам стає віце-президентом та очолює спецслужби. За кілька років він стане головою Іраку де-факто. А у 1979-му і де-юре, одноосібно обійнявши всі ключові посади в державі. З того моменту не минуло й тижня, як Хусейн влаштував показову чистку в лавах партії. На з'їзді Баас він назве імена 69 людей, які нібито винні в змові проти іракського уряду. 22 з них отримали смертні вироки. Розстріляти їх Саддам змусив тих партійців, яких визнав найбільш відданими. Крім батога політичних репресій, в Хусейна був ще й пряник у вигляді суттєвого покращення якості життя. На доходи від нафти іракський уряд будував дороги і проводив світло у віддалені регіони країни. Механізував сільське господарство та створив систему громадського здоров'я, за яку одержав нагороду від ЮНЕСКО. Власне, у сучасному Іраці за Саддамом сумують переважно найбідніші верстви. У тому ж самому 1979 році в Ірані стається ісламська революція. До влади приходить шиїтське духовенство. Країни мали територіальні суперечки та всіляко підтримували бунтівні національні та релігійні меншини один в одного. Нова іранська влада на чолі з аятоллою Хомейні заговорила про експорт ідей ісламської революції за кордон. А якщо за кордон, то куди, як не в Ірак, де шиїти становлять більшість населення півдня країни та виступають проти сунітського уряду баасистів. Очевидно, Саддам хотів позбутися таких ризиків. У той час Іран, ослаблений революцією, чистками в армії та міжнародними санкціями, здавався легкою здобиччю. Тому у вересні 1980 року Хусейн починає війну. Він водить війська у іранську провінцію Хузестан. Частина її була спірною, там живе чимало арабів. Ірак у цій війні був явним агресором, проте саме він здобув величезну міжнародну підтримку. Парадокс, але іноді буває і так. І західні країни, і СРСР, і країни Перської затоки з різних причин не любили іранський режим, тому продавали Хусейну зброю та давали гроші. Список країн, що допомагали Тегерану, виглядає куди менш грізно. Дивує наявність там Ізраїлю, враховуючи тривалу ворожнечу держав. Але на той момент Хомейні здавався Єрусалиму меншою загрозою, ніж Хусейн. Деякі країни, зокрема Китай, постачали зброю обом сторонам. Попри складні ситуації, Тегеран і не думав опускати руки. За кілька місяців він зміг мобілізувати свої ресурси, переважно людські, і зупинити просування іракських солдатів вглиб території країни. А потім взагалі перейшов у контрнаступ.
Уже влітку 1982 року Саддам запропонував вивести своїх солдат з Ірану і укласти перемир'я. Але тепер уже Іран відмовився зупинятися і вторгся в Ірак. Лише у 1988 році іракці змогли перехопити ініціативу і почали звільняти свою територію. Після виснажливих боїв обидві сторони вже були згодні на мир. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Майєр, Олег Федорцов, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Анастасія Шефер, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Олександр Халкін, Максим Новік, Андрій Римар, Ендрю Сарвіра, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Катерина Єрмолаєва, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Війна тривала майже 8 років. Ірано-іракський кордон лишився таким, як і був. Обидві країни отримали тільки втрати – людей, інфраструктури та грошей. Дані про кількість загиблих різняться, але це точно сотні тисяч, а то й мільйон. Така величезна цифра пояснюється характером ведення бойових дій. Невибіркові ракетні та авіаційні обстріли міст, масові піхотні атаки з боку Ірану та хімічна зброя з боку Іраку. Чим займатися після довгої руйнівної війни, яка не принесла жодної вигоди? Може зосередитись на відбудові? Герой цього випуску вважав, що такий варіант для слабаків. Краще почати нову війну. Тим більше, тепер суперник зовсім маленький і слабкий – Кувейт. Хіба цього разу може щось піти не так? Іракські націоналісти десятиліттями полюбляли увімкнути диванного історика та розповідати, що Кувейт – споконвічно їхня територія. Вони посилалися на те, що за часів Османської імперії Кувейт підпорядковувався губернаторам іракських міст – Багдада або Басри. Звісно, такі аргументи не мали жодної юридичної сили. До того ж, Ірак неодноразово визнавав і незалежність самого Кувейту, і кордон між державами. Під час Ірано-Іракської війни Кувейт став на бік Саддама. Він був ніби меншим злом порівняно з Хомейні. Зокрема, Ірак одержав від маленького сусіда позику в 14 мільярдів доларів. Але замість повернення грошей, тепер з Багдада посипалися звинувачення. Наприклад, отаке. Вони крадуть нашу нафту. Кувейт нібито використовував буріння під Нахилом, щоби брати іракське чорне золото зі спільного для двох країн родовища. Іракські солдати вторглись у Кувейт 2 серпня 1990 року і за два дні повністю окупували країну. Сповнені відчуття безкарності, вони почали загрібати все цінне, що бачили навколо. Емір Кувейту був змушений тікати за кордон. Саддам очікував, що місцеві віддатимуть його військо як визволителів, а в дійсності їх зустріли ненавистю та акціями непокори. Окупанти відповіли терором. Іракський режим поспішив запевнити всіх, що не є загарбником. Для цього за допомогою колаборантів створив маріонеткову республіку Кувейт. Очолив її Алаа Хусейн Алі – кувейтський військовий, який мав паспорти обох держав та був однопартійцем Саддама. Так званий новий уряд за лічені дні звернувся до Іраку з проханням повернути Кувейт назад у велику сім'ю, об'єднавши дві держави. ООН вимагала від Багдада відвести свою армію. Саддам, напевно, вважав, що все завершиться глибокою стурбованістю. До речі, за тиждень до вторгнення іракський лідер зустрівся з послом США Ейпріл Гласпі, яка, зокрема, сказала: «Ми не маємо думки щодо ваших арабо-арабських конфліктів, та питання Кувейту не пов'язане з Америкою». Є версія, ніби Хусейн зрозумів це як зелене світло з боку Штатів, мовляв, у разі війни ті не втручатимуться. А деякі антизахідні публіцисти взагалі бачать все так. Підступні американці спровокували Саддама та, як побачимо далі, обманули.
Тим часом наш персонаж на крилах успіху концентрує війська вже на кордоні з Саудівською Аравією. Було схоже, що він нападе і на цю країну, яка тоді не мала сильної армії. Про зобов'язання США захищати Саудівську Аравію ми розповідали у випуску, присвяченому нафті. Міжнародна коаліція на чолі зі Штатами спочатку перекидує війська до Саудівської Аравії. Це була операція «Щит пустелі». А 17 січня 1991-го її змінила «Буря в пустелі» – санкціонована ООН-операція з визволення Кувейту. До кінця лютого коаліція розгромила іракську армію. А от Хусейн, коментуючи по радіо виведення військ, точніше того, що від них лишилося, з Кувейту, закликав іракців радіти перемозі. Але іракці якось не побачили приводів для радості. Всередині країни почалися повстання проти влади. Саддам придушував ці виступи із властивою йому жорстокістю. І за 2 місяці кількість жертв сягнула десятків тисяч. Щоби захистити повстанців, міжнародна коаліція оголосила безпольотну зону над північними курдськими та південними шиїцькими районами. У 1993 році вже колишній президент США Джордж Буш-старший відвідав Кувейт. Напередодні з Іраку намагалися ввести вибухівку. Американці не сумнівалися, що це була спроба замаху, за якою стоїть Хусейн. Ірак мусив виплатити репарації Кувейту та показати і знищити всю свою зброю масового ураження. Спеціально створені комісії ООН та МАГАТЕ мали інспектувати іракські об'єкти, на яких потенційно могла бути хімічна, біологічна або ядерна зброя. Проте Саддам не горів бажанням пускати до себе міжнародних інспекторів та постійно чинив їм якісь перешкоди. І в 1998-му співпраця з комісіями повністю припинилася. Після терактів 11 вересня 2001 року така поведінка Хусейна стала дратувати американців значно більше, ніж раніше. У Вашингтоні вважали, що Ірак може поділитися з Аль-Каїдою зброєю масового ураження. Все йшло до війни, яка мала знищити режим Саддама Хусейна. З початку війни в Кувейті Ірак порушив 16 резолюцій Радбезу ООН, які закликали знищити зброю масового ураження. У листопаді 2002 року Хусейну дали останню можливість виконати свої обов'язки з роззброєння. Рада безпеки погрожувала Іраку серйозними наслідками в разі невиконання вимог, а також, цитата, «уповноважила держави-члени використати всі необхідні засоби для того, щоб підтримати та виконати її резолюції та відновити міжнародний мир та безпеку в цьому районі». Проте через 1.5 роки після вторгнення США в Ірак генеральний секретар ООН Кофі Анан назве цю операцію незаконною, адже вона не була погоджена зі статутом ООН. Є відомі фото держсекретаря США Коліна Павела, який тримає у руці пробірку з світлою речовиною під час виступу в Раді безпеки ООН у лютому 2003 року. Багато хто вважає, що Павел демонстрував зразок іракської хімічної чи біологічної зброї і таким чином обґрунтував необхідність вторгнення в цю країну. Саме так ту сцену описували російські ЗМІ та міністр іноземних справ Лавров. Насправді Павел не казав, що це речовина з Іраку і що вона є доказом. Пробіркою він лише ілюстрував смертельну небезпеку спор сибірської виразки, виробництво яких Ірак визнав. Павел пояснив, що така ж невелика кількість спор наробила лиха у США у 2001-му. І ніхто не приховував, що у пробірці насправді лише муляж. Перед війною Саддам Хусейн всіляко демонструє, що він, армія та народ готові битися та перемагати. У жовтні 2002-го відбувся другий за всі роки його правління президентський референдум. За офіційними даними, за продовження повноважень лідера ще на 7 років висловилися 100% учасників. 20 березня 2003 року війська коаліції США, Великої Британії, Австралії та Польщі вторгаються в Ірак. Уже 1 травня американський президент Джордж Буш-молодший оголосив про завершення основних воєнних операцій. Багдад пав, проте місце знаходження іракського диктатора залишалося невідомим. Його відшукають лише в грудні в підвалі маленької хати недалеко від села, де він народився. Інспектори, що працювали в Іраці протягом 1.5 років, виявили лише невеликі запаси зброї масового ураження, які не становили воєнного потенціалу, проте дійшли висновку, що Саддам планував поновити її виробництво, як тільки з Іраку знімуть санкції.
Упродовж наступних 10 років в Іраці буде додатково виявлено близько 5 тисяч хімічних боєголовок, снарядів і авіабомб. Тепер стало можливим не тільки досліджувати збройні склади, а й відкрити для себе інші особливості поваленого режиму. У той час, як багато іракців буквально не мали що їсти, Саддам зводив собі розкішні маєтки. За час свого правління він збудував понад 100 палаців. Хусейн не відставав від найбільш одіозних диктаторів у справі створення культу своєї особи. В одному лише Багдаді було кілька сотень його пам'ятників та статуй. Коли Саддам вирішив реконструювати руїни давнього Вавилону, то наказав відбивати на цеглинах своє ім'я. Адже саме так робив цар Навуходоносор ІІ 2,5 тисячі років тому. Суд визнав колишнього диктатора винним у злочинах проти людяності та засудив до страти. Саддама Хусейна повісили 30 грудня 2006 року. До речі, а як ви тоді ставилися до його страти та взагалі вторгнення в Ірак? Чи змінилася ваша позиція з роками? Пишіть у коментарях. Під час його правління жертвами репресій стали від 250 до 290 тисяч людей. Більшість із них загинули чи зникли під час геноциду курдів у 1988 році та придушення повстань у 1991. Після усунення саддамівського режиму на Ірак чекали 8 років окупації, війна проти терористів Ісламської держави, черговий конфлікт з курдами та численні політичні заворушення. Як і протягом усього останнього століття, стабільність і мир залишаються для іракців лише мріями. Саддам Хусейн – один із 5 персонажів книги польського журналіста Вітольда Шабловського «Як нагодувати диктатора». Автор об'їздив 5 країн, зокрема Ірак, та поспілкувався з кухарями одіозних правителів про їхні гастрономічні вподобання.